Ще сьогодні 60 хлопців із нашої області у звичному цивільному вбранні вислухали настанови та побажання від влади, військовиків і духовенства. Хлопці вже попрощалися з батьками та лише здогадуються, якою видасться служба в армії. Перші тернопільські призовники цієї осені служитимуть у Кривому Розі, Дніпропетровську та у Києві. Закінчив навчання і, так як перспектив вдома великих нема, вирішив піти ще пройти цей, можна сказати, нелегкий шлях. В першу чергу це для самого себе і для фізичного трошки розвитку, і, можливо, для такої дисципліни. Наскільки я знаю, направляють в Київ президентські війська. Ну, що можна чекати? Надіюся, що після служби, можливо, щось поміняється і можна буде знайти достойну роботу, щоб не їхати за межі нашої країни. До служби в армії, запевняє військовий комісар Тернопільської області, усі призовники готові і фізично, і психологічно. Перед тим, як йти в Збройні Сили, пройшов ряд медичних комісій, районних призовних комісій. Діти визнані абсолютно придатними до служби в лавах Збройних Сил України. Цього року лави Збройних сил України з Тернопільської області буде відправлено 260 чоловік. З них 100 чоловік – сухопутні війська і 160 – інші військові формування. Загалом із обласного збірного пункту запланували 7 відправок призовників до війська. Остання – 13 листопада. Ймовірно, ці хлопці стануть останніми солдатами-строковиками. Згідно рішень президента, міністра оборони, цей призов рахується останнім на строкову службу. На слідуючі роки планується призов на контрактну службу. Користуючись нагодою, прошу молодих людей не боятись приходити, переступати поріг військових комісаріатів, де вас з радістю зустрінуть, розкажуть, продемонструють, що таке служба за контрактом. Будь ласка, звертайтесь.